З нами на зв'язку Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаємо вас. Добрий вечір. Вітаю. Давайте, мабуть, почнемо з знову, так, з цього дозволу від західних партнерів бити по військових аеродромах, тим більше, що, як бачимо, з повідомлень ЗМІ на слуханнях в Сенаті вже звучала фраза від одного з сенатора-республіканця «Дайте їм перемогти». В цьому саме контексті. В чому проблема? Я був на цих слуханнях разом з нашою делегацією українською, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах. І якраз таки з цим самим сенатором у нас була зустріч, сенатор Рікетс, який абсолютно чітко підтримує Україну. Я вам скажу, що у нас є двохпартійна і двопалатна підтримка України, абсолютно стабільна, абсолютно більшість підтримує перемогу Україні. Але проблема в тому, що, мабуть, що різне бачення нашої перемоги є, наприклад, в Конгресі та в адміністрації. Тому що якраз таки ці сенатори, сенатор Шахін, яка також там була і головувала від демократів, задавали прямі питання представнику Держдепу. Чому на сьогоднішній день досі не надано Україні дозволу бити американською зброєю по території Російської Федерації? Ми знову чули одне і те саме, що це може призвести до ескалації. До якої саме ескалації якось ми не почули, тому що таке питання також було. І дуже дивно було чути від представника державного департаменту про те, що це може призвести до ескалації і Росія почне бити по цивільній інфраструктурі. Ну, чесно кажучи, вона б'є по цивільній інфраструктурі вже з самого початку повномасштабного вторгнення. І про це саме також сказав сенатор представнику Держдепу. Тобто ми працюємо над тим, щоб якомога більше сенаторів та конгресменів виступали публічно, не публічно, формально чи неформально за надання нам такого дозволу. І, в принципі, нам вдалося за ці декілька днів на багатьох-багатьох зустрічах створити таку групу, умовно кажучи, лобістів, які погодилися по різних каналах все ж таки домагатися чи добиватися зменшення, зняття цієї заборони щодо застосування зброї, американської зброї проти цілей, легітимних мілітарних цілей на території Російської Федерації. Пане Єгоре, ви знаєте, особисто я розумію так певний острах західних партнерів щодо ескалації взаємовідносин з Російською Федерацією. Давайте будемо відверті. Це потужний ворог, який воює з нами вже 10 років, і побороти його так швидко, як би нам хотілося, неможливо, на превеликий жаль. Але нам потрібно підбирати аргументи, влучні слова для наших західних партнерів, для того, щоб вони дозволили використовувати це озброєння. Що їм казати? Як їх переконувати? Якщо вони побоюються, сумніваються, а ми в цей час гинемо, що ще їм потрібно доводити? Власне, цим ми і займаємося, для того, щоб підібрати правильні слова і донести все ж таки до наших партнерів. І я вам скажу, що ми маємо, як я вже сказав, велику підтримку і в Конгресі, і в Сенаті, але рішення все ж таки залишається за адміністрацією. І чесно кажучи, коли ми питаємо напряму в тих самих представників Держдепу, які відповідають за зовнішню політику Сполучених Штатів, якої самої ескалації бояться Сполучені Штати, відповіді ми не отримаємо. Завдати удару Російської Федерації по країнам НАТО – це означає пряме зіткнення НАТО країн та Російської Федерації. Але ми розуміємо, я думаю, що абсолютно чітко розуміють країни НАТО, що на сьогоднішній день у Російської Федерації немає сил воювати ще з країнами НАТО. Завдати ударів по Україні тактичною ядерною зброєю – це абсолютно перетин всіх червоних ліній, не тільки для НАТО чи країн Заходу, але й для країн, які є на сьогоднішній день, ну якщо не союзниками, то партнерами Російської Федерації, які щось купують в Російській Федерації, та сама Індія чи та саме Китай, які абсолютно чітко сказали про неприпустимість таких кроків. Тому про яку саме ескалацію йдеться, чесно кажучи, я не дуже розумію. Але я чітко розумію, що ми маємо мати право
застосовувати ту зброю, яку ми отримуємо, так, як ми вважаємо за потрібне. І тут, знову ж таки, повторюся, у нас є багато прихильників надання цього дозволу, і ми сподіваємося, що їхні також аргументи до адміністрації спрацюють, і ми отримаємо все ж таки цей дозвіл. Пане Єгоре, скажіть, будь ласка, принаймні теоретично, чи можливе ось таке погодження бити західною зброєю від інших наших західних партнерів без так відповідного із Вашингтона? Ну, як ми бачимо, протягом ось цих 2 років повномасштабного вторгнення наші партнери, всі наші партнери, йдуть в фарватері рішень Сполучених Штатів. І я думаю, що якраз таки після отримання такого дозволу від Сполучених Штатів ми нарешті отримаємо дозвіл такий самий і від тієї ж Франції чи Сполученого Королівства використовувати Storm Shadow чи скальпи проти цілей на території Російської Федерації. На сьогоднішній день такого рішення немає, і я розумію чому, тому що гарантом безпеки і в НАТО, і в західному світі все ж таки є Сполучені Штати. Ніхто не хоче брати на себе такі зобов'язання щодо можливої ескалації, про яку вони говорять з боку Російської Федерації. Пане Єгоре, а скажіть, будь ласка, можливо, ви чули, якою була реакція наших західних партнерів на те, що відбувалося на аеродромах Російської Федерації завдяки українському озброєнню, яке ми використовуємо, не західним ракетам, а саме українського виробництва? Ви знаєте, ми наводили ці приклади, і навіть сьогоднішній приклад ураження підводного човну нашими засобами – це гарне свідчення того, що все ж таки можна досягати цих цілей, можна бити по російській, вглиб російської території, і Росія ніяк не реагує на це, тому що ось ці всі слова про ескалацію ми чуємо вже ж не перший раз. Кожного разу, коли говорили про танки, потім про хаймарси, потім про F-16, потім про надання дозволу бити хоча б артилерію по території Російської Федерації, кожного разу, перетинаючи ці умовні, уявні червоні лінії, нічого не сталося. Тому що все, що могло статися, вже сталося в Україні, і весь арсенал озброєння Росія вже застосовує в Україні. Тому оці удари нашим власним озброєнням вглиб Росії ще раз доводять, що все ж таки потрібно приймати це рішення і не давати Україні дозвіл застосовувати американське, не тільки американське озброєння проти легальних цілей на території Російської Федерації. Пане Єгоре, протистояння і боротьба з ворогом триває не лише на фронті, на полі бою, і ми з вами про це зараз говоримо. Працюють українські дипломати, народні депутати, але так само працює і ворог. Чи зустрічали ви росіян, які намагаються поширювати свої наративи на території Сполучених Штатів? Зрозуміло, що вони не роблять цього відкрито. Це прихована діяльність? Чи помічали, чи, можливо, чули, дізнавалися про такі випадки? Ви знаєте, ми працюємо не тільки в Вашингтоні, а й в декількох штатах на сьогоднішній день. І ми спілкуємося не тільки з представниками парламенту Сполучених Штатів, але і з звичайними американцями. І, чесно кажучи, дуже багато дезінформації ми чуємо, не від самих американців, але в просторі, скажімо так. І це від того, що, наприклад, Сполучені Штати, оці 60 мільярдів, які вони виділили, витрачаються безконтрольно Україною, і ніхто не знає, як контролюється цей процес. І на сьогоднішній день ми доводимо, що більша частина цих грошей залишається тут, в Сполучених Штатах, створюючи нові робочі місця на оборонних підприємствах і створюючи якісь оборонні замовлення, і тільки потім ці оборонні замовлення у вигляді, я не знаю, танків чи Бредлі чи чогось іншого приходять до України. Тобто гроші залишаються тут. І закінчуючи там дезінформацію того, що ми нібито переслідуємо церкву в Україні, це я говорю про той законопроект, який зараз в українському парламенті є щодо заборони російської церкви в Україні, щодо позбавлення ось цих зв'язків церкви з Кремлем і з ФСБ.
Але тут це подається так, ніби ми переслідуємо релігію чи переслідуємо свободу совісті. І тут потрібно роз'ясняти, що це не про релігію, це про національну безпеку всередині України. І, чесно кажучи, росіяни витрачають шалені кошти на лобістів, які бігають по кабінетах в Конгресі та Сенаті, і на різні інформаційні ресурси, які також розповсюджують таку нісенітницю. Пане Єгоре, а є ще одне важливе таке чуттєве, делікатне питання, яке стосується Сполучених Штатів, Німеччини, Словенії та Великої Британії. Я думаю, ви здогадуєтесь, мова йде про той великий обмін, який був одним з найбільших з часів Холодної війни. І тут ключове питання, що Захід обміняв опозиційних, так званих опозиційних політиків Російської Федерації, коли вони давали своє перше інтерв'ю, проводили прес-конференцію, деякі заяви шокували, звичайно, українців, тому що протягом цих років повномасштабного вторгнення Україна палко бореться за те, щоб Росія понесла справедливе покарання. І санкції, в тому числі, є цим покаранням. І зараз на весь світ лунає теза, що ці санкції потрібно послаблювати. Як такі меседжі сприймалися за океаном? Чи відомо вам, як до них поставилися американці? Ви знаєте, нічого нового. По-перше, я думаю, що протягом тривалого ув'язнення цих людей досить сильно оброблювали. І я думаю, що ці закладені меседжі, вони, знаєте, були, можливо, одною з умов обміну, і вони тепер будуть їх розповсюджувати. Але разом з тим потрібно розуміти, що всі ці санкції – це не про риторику, це про вимір в конкретних грошах і в конкретному впливі цих санкцій на Російську Федерацію. І тут, за океаном, в Сполучених Штатах абсолютно впевнені, що ці санкції працюють. І вони моніторять, як саме вони працюють. Десь, на жаль, не допрацьовують, тому що все одно Російська Федерація вишукує шпарини через треті країни, завозячи якісь товари подвійного призначення, навіть вироблені тут, в Сполучених Штатах, для того, щоб застосовувати їх в озброєнні проти України. Але крок за кроком ці шпарини затикаються, замикаються, позбавляються Російської Федерації все більше і більше шляхів, як це робити. Навіть якщо ми подивимося на ті самі санкції, які були впроваджені Сполученими Штатами на банки, які мають розрахунки з Російською Федерацією, навіть китайські банки, щоб не потрапити під санкції, почали закривати рахунки для багатьох російських компаній, що дуже сильно вдарило по російській економіці і по російській армії, яка через таким чином завозила багато комплектуючих. Тому риторика риторикою, але все ж таки тут прагматично дивляться на результат. І результати є. Я би сказав, що і ми працюємо над тим, щоб санкції посилювалися, але не послаблювалися. Пане Ігоре, є пару питань. Ні, давайте все ж таки я про фразу від Кирила Буданова про ось ці плани, так, Росії, завдання максимум, завдання мінімум. Максимум, нагадаю нашим глядачам, які щойно долучились, це повний контроль над Україною, завдання мінімум на 2024 рік, це вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Пане Єгоре, ви бачите, якою, точніше, ви бачите, цікавлюсь вашою думкою, конфігурацію для кардинальної зміни ось цих російських планів, планів Кремля? Війна – це завжди про ресурси. Якщо ти хочеш виграти в війні, ти маєш посилити свої ресурси і послабити ресурси ворога. І тут є дві складові. Наші ресурси – це допомога наших партнерів. І ми другим питанням після зняття заборони бити по території Російської Федерації піднімаємо прискорення, пришвидшення і збільшення пакетів допомоги в тому бюджеті, який вже був проголосований. Ми маємо все ж таки отримати як мінімум паритет на полі бою у використанні снарядів. Я сподіваюся, що скоро буде паритет, а може і на нашу користь буде рахунок в нашому небі серед наших літаків. З одного боку. З іншого боку, то це послаблення ресурсів ворога через санкційний тиск. І тут ми також
кладемо на стол нашим партнерам конкретні компанії, які ще не потрапили під санкційну заборону, конкретні галузі, які ще не потрапили під санкційну заборону. Я нагадаю, що на сьогоднішній день Росія все так само може заробляти і заробляє на нафті та газу, і жодних санкцій немає на атомну енергію. Атомної енергетики, вони все ще заробляють на тому, що вони будують реактори в різних країнах і за це отримують кошти. І це такі тільки маленькі приклади, де можна дотискати. Тобто, щоб змінити плани Путіна, нам потрібно максимально дотиснути їхню економіку. Без економіки фінансувати армію неможливо. І зараз ми також моніторимо, ми бачимо, що ось цей фонд їхній благосостояння, як вони його називають, він також підходить до кінця. Заморожені активи вони не можуть використовувати. Тому працювати над цими двома напрямками, збільшення допомоги нам і зменшення ресурсів Російської Федерації, призведе до зміни плану Путіна щодо України. План насправді чудовий. Ми щиро вболіваємо за його втілення. Пане Єгоре, дякуємо за те, що долучилися. З нами на зв'язку був Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.